Планується закупити діагностичне обладнання, щоб на ранніх стадіях діагностувати зір маленьких дітей, для того, щоб вчасно надавати допомогу. І взагалі таке поняття як косокість, воно взагалі зникло. Акція почалася 9 березня, триватиме до 9 квітня по всій території України. Всі волонтери виглядають однаково, всі мають ідентифікатори, скриньки, ось такі червоні сердечка наліпки. Кожна людина, яка в скриньку кидає якусь дінішку, вона отримує таке червоне сердечко.